Первістка Оля народила вранці, після того, як відкрилася виборча дільниця у пологовому будинку. Переживала, думала, я не попаду на вибори. Переживала, думала, я не потраплю на вибори. Але, слава Богу, з допомогою лікарів мене посадили на каталочку і з вітерцем привезли до виборчої дільниці. Я буквально за 5 хвилин зробила свій вибір і повернулася назад. Дівчинка народилася здоровою – 4 кілограми 450 грамів. Назвали Марією. Дитина і мама в порядку. Благополучно сама родила. Благополучно сама народила, проголосувала – хороша дитина. За школою Абгар – 8-9 балів. Мама разом з дитиною – всі щасливі, як то кажуть. Виборча комісія працює на першому поверсі пологового будинку. Сюди Ольгу з пологової зали привезли на каталці. Списку не закривали, чекали саме її. Вона була останньою по списку. Вона була останньою у списку тих, хто не проголосували. Усі члени нашої команди, виборчої дільниці, усі вже проголосували. І ми чекали, щоб у неї все гаразд вийшло. На другий тур виборів Ольга Гаврилюк піде вже за місцем прописки. Інна Сазаніна, Сергій Ілінський, UATV.